Я Савайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую в закриту групу Viber. Якщо ви замовник і шукаєте майстрів, запрошую в відкриту групу Telegram. До вашої уваги хочу розповісти про регулювання плиткорізу китайського Shijing 3751. До мене зверталися з цим питанням плиточники, тому я зараз спробую дуже швидко розповісти. Тут нічого складного немає, але треба півгодини часу для того, щоб ретельно відрегулювати. Перед цим я хочу звернутися до всіх цивілізованих людей. Знайте, що Росія напала на мою країну Україну. Росіяни вбивають українців. Росіяни захопили українські землі. Тому не спілкуйтесь з росіянами, не беріть їх на роботу, не продавайте нічого росіянам і не купляйте нічого у росіян. І взагалі, бачите росіянина, вказуєте йому шлях за російським кораблем. Так ось, коли ви отримали плиткоріз, перше, що треба робити, це треба вичистити шину. Шина, вона в спеціальній масці, густій, вона для транспортування, тому для роботи її не треба. Шина має бути сухою і чистою. Це головне. Постійно її чистіть. Я використовую і рекомендую звичайне ВД-40 або його замінники. В кінці роботи попшикали, поюзали, витерли на тряпочкою насухо. Зберігається мікроплівка, не прилипає бруд і буде він у вас служити. Тому що шини, звісно, китайського виробництва, вони оброблені, але, звісно, бояться вологи. Тому не забувайте це робити. Слідуюче, що по регулюванню? Є перше і головне, щоб шина була прямою. Для того, щоб шина, ось ця шина, була прямою, звісно, треба її перевірити. А чи пряма вона? Я перевіряю на око, каретку перевірив, подивився, пряма, не пряма. Якщо не пряма, то треба її регулювати. Якщо раніше регулювання було ускладнено тим, що тут були болти залиті на клеї, то зараз вони зробили шину повнотілу. Бачите, тут вона, це не труба, повнотіла шина і є можливість регулювати. Як можна регулювати? Якщо у вас нескладна якась дуга, нескладне якесь пузо у шині, то регулюється дуже просто за допомогою ось оцих шестигранничків. Звісно, якщо ви натискаєте сильніше з цієї сторони і попускаєте там, то вона йде отак. Можна її відрегулювати за допомогою 4 шестигранників з одної сторони і симетрично такі самі шестигранники біля лінійки існують, за допомогою яких ви просто і зручно регулюєте. Якщо не вдається за допомогою цих шестигранників, можна регулювати за допомогою цих болтів, допоміжне регулювання. Також треба попустити їх і крутити в різні напрями. Ви самі розберетесь, в який напрям крутити, щоб вона вигиналась. Вона дуже якісно вигинається. І можна на 99 або на 100% я гарантую, що ви зможете відрегулювати, щоб вона була прямою, без пуза, і щоб їздила, якщо ви перевірили і різець не їздить по центру, то так само за допомогою цих болтів ви можете здвинути шину або вліво, або вправо. Це займе у вас невеличкий час, але це треба зробити. Якщо на 30-51 як стоїть ця шина, так і стоїть, то на 37-51 додатково ще треба перевіряти кут 90 градусів між шиною і поверхнею. Чому? Якщо буде завалено або вліво, або вправо буквально на пів міліметра або на міліметр, у вас вже буде йти дуга. Тому обов'язково візьміть кутник і це перевірте. Звісно, хто на око перевіряє, а кому треба рівень для того, щоб прикласти з двох сторон і перевірити, чи немає пуза. Це відрегулювали, немає пуза, все. Тепер ми переходимо до каретки. Тут складне регулювання, головне не перетягнути.
Каретка складається з двох частин. Це сама каретка, яка їздить на декілька рядів 4 осі, на яких стоять підшипники. Осі не закріплені, тому регулювати дуже просто. Відкрутили, це контрагайка, понятно, що йде ключ в комплекті, я вже до цього. І за допомогою шестигранничка ви закручуєте без фанатізму, тому що тут силікон і не можна затягувати. Треба затягнути так, щоб не було люфта і воно вільно рухалось. Звісно, потім законтрагалили, контрагайку поставили і воно вже не відкручується. Це по бокам ми 4 такі процедури робимо. Зверху у нас, виходить, також можна його затиснути. Також одна вісь оця рухається. Затиснули. Немає руху ні вліво, ні вправо. Все. Тепер переходимо до ручки. Подивилися, ручка. Вона має бути по центру шини. Якщо вона не по центру шини, ми відпускаємо ось ці шестиграннички. І ручка, ви можете відрегулювати, щоб ручка була повернута або чуть-чуть вліво, або чуть вправо, або по центру, як вам зручно, щоб забезпечити різ без пуза. Деякі люди регулюють, щоб вона не по центру була, а якщо рука привикла йти трошки збоку, щоб вона різала. Крім того, опускаємося нижче. Ось тут закріплений різець. Різець, мало того, що він має їздити по центру, він сам по собі, він хоч на підшипнику, а він не має люфта. Тому, якщо є люфт, звісно, ви підтягуєте цей різець. Ось, в принципі, і все регулювання. Це здається, що воно складне, на самому ділі це дуже просто і швидко робиться. Слідуюче, ми переходимо до лазера. Лазер не завжди він не відкалібрований. Ну, не то, що не зараз, а завжди не відкалібрований. Але його калібрувати дуже просто. Подивіться, він кріпиться на 2 болтах, які ви відпускаєте. Ви можете рухати цей лазер і добитися того, що він світив по всій довжині на різець. Коли він відрегульований, вам він допоможе в роботі. В принципі, я дуже коротко розповів про регулювання. Тому звертайтесь до мене. Якщо щось незрозуміло, я підскажу. Звісно, ми проводимо з плиточниками батли, ми перевіряємо, як ці плиткорізи ріжуть, як вони в роботі, яку плитку вони ріжуть, яку не ріжуть. Це все на моєму каналі YouTube. Так що підписуйтесь і ви будете в курсі всіх подій. Але це не головне. Головне, якщо ви не тримаєте зброю, якщо ви працюєте, то будь ласка, допомагайте ЗСУ. Нам треба вигнати з нашої країни цю російську нечисть. Слава Україні!